Да что ты на меня идешь? А ти не був, сука, ти це не заблюрю, блядь, це піздець. Так а ти, та заблюрю. Беріть от ту доску на всякий. Блядь, щоб вона там не валялась. Ой, я ще роз'їду об ногу. Ні, нічого не стирчало? Та ні. Єбати, сука. Мені, сука... Давай, Ігор. Freeride spot. Є! Крутяк. А, рукою в колючку. Ферстрой. Нормально. Холес. Блядь. Я якраз давненько вже високих ніндзя не делав. Сьогодні раз на мосту надо. Тільки вийшли із фрірайдного дропу. Єгору кажу, дивись, який стопчик. Ідеальний для ніндзя дропу. Ну як ідеальний? Складний, височенький, але крутий зі сторони. Виглядає солідно. Та нічого, ну залізеш, да? Нічого. Я знаю, Єгор, там буде очково. Що воно таке високе? Просто. А йому він кажеться ще вищий, коли він там стоїть. Підожди, але не без фотка. Єбать. Солі, виставляй. Просто, блядь, одне діло в скату, це було скажу. Ну трішки ската там є. Бля, ну не знаю. Страшно пиздати. Тому що як я думаю, зробиш. Ти з моста робив, прикинь. Та там просто склад, мені не так якось. А тут чисто плоскач. Та тут більше може тут стоять. Там більше може розірвати із цього. З мосту. Подивися, як тут високо. Ти з моста робив з високого, там м'ясо. Тут так не розірве сильно, як з мосту. Ну да. Все, хуйня, тут їбать хуйня. Галя, ну йди нахуй. Стоїть, угорає. Блін, трішечки нога зійшла. Що ти скажеш про це? Ой, та щас заділа. Ну, мене ноги трусяться, не можу стояти. Ти траєкторію викупив, буде нормально. Дощик! Дощик капає. Спроба номер 3. О! З крокодайлом в передньому колесі. Клас. Крутяк, чувак, високий, крутий, солідний ніндзя дроп. Спасибо. Кстати, датчик ти казав менше набагато, чим скати. Клас. Дивись на фотку. Ну, блядь, це набагато страшніше, чим з моста. Щас. Це дуже часто було. Блядь, я не хочу тут. Їдемо на плити. Я тут може запою ще. Покажи свою історію браузера. Ось. Дивись. Клас. Ми тільки виїхали шукати наступний спот, Калян зупинився, каже, що змотивований Олегом Пізняком, побачив таку міну на дорозі і хоче зробити фудплант. Я обіцяю, що я зроблю, і зараз ви це побачите. А. У нас кожним метром новий спот, чувак. Правда. Дініс! А. Я бачив, та там бездна. Калян, вбивай! Вбивай, Олег Пізняк. Калян, давай ще. Калян, давай з баніка. Наступний спот отакий пеньок. Пацани хочуть тачменел чи ноллі, лисий хоче щось таке. О, не засейвився нормально. А я не бачу, бля. А ти що хотів? Я хотів ноль, це не моя сторона. Я зроблю типу в оцю. Їбать, страшно хуйню. Давай напряму. А ти головою ветка задав? Ух ти. І бачиш, це вигляде класно. А я навіть, по-моєму, склад перелітаю, так? Мабуть. Ну тут якраз була. Бачиш, ощущення такі прикольні. Все ідеально. Засайвився. Блядь, я не знаю, що я в хорю. Ти не знаєш, жорсткий палець. Коли мені в хорю, то скрян до тіла. Ну єбану. Що за хуйня? Ти один не дергаєш, і ти вперед не зачитаєш. Раз нормально, раз хуйово. Є! О! Фудплант. Виїхана. Знищена. Рів, а ми ще за безплатно йшов. Рилхопченка? Дивіться, теж бахнуто. Спасибо. Що ж я проміряю? Так
Мені на велосипеді по колесо, да? Угу. Чи є сюди мінус, лише ти можеш сотні поїхати? О, черстай. Хотів би теж попробувати, але якось знаходить, наче вже велика билість. Та ну його, Колян, ще в той стовп в'їдеш. Та ні, можна. Ой-ой-ой, ну нормально, Колян. Трішечки навздаю. Та ні, там наоборот свічу взяло. Ой, точно, свічу. То я не за те подумав. Ми професіонали. Бака, живий, живий. Колян, Колян, добирай. Та ми акуратно. Можна, пожалуйста, одне відео зняти і 5 минут ми уїжджаємо? Давай, Колян. Єее. Машина, Колян. Я ще хотів Коляну в жопу всунути. Колян, крутяк. Машина. Казав, що буду добиратися. Такі дропи, всяке таке. Так, ми накатались, прибули на школу. Відпочиваємо, всі роз'їхались. Ніколас Холіс. Заклеює собі камеру. Пробився вже третій раз. Тільки єдиний, хто пробивався. Всі остальні багато що діяли, не пробивалося ні разу. Тому що треба камеру на вуху. Тут, блін, більше 10 лоток на цій камері. Тут передня. Олеся йде. А де ти був? Ти ж сказав, що ти додому. Я на бабулі поїхав. Бабуля похавав окрошку. І побачив. Бік бургер. Ну ладно. Чоночок грається? Угу. Там тільки на чай. А де ви були? Телефон на прилості. Таке що? А на водопой. Опять відоси це знімає. Ай-яй-яй. Я думав, ми на водопой. Та ні, поїхав на... Ти пити не будеш? Ні. А я буду. Ого, чуєш, так ти високо заїхав. Так, а я хотів, хіба я сам низько заїду, то буде некрасиво. Ну, давай. Прикольно. А це не мій. Лиса. Так, цей спот у нас був заюзаний вже дуже багато разів. Але лисий хоче всадити трьох. Даня, не хочеш трьох, хто перший з лисим? Чого? Давай. Ти робив в інсті, я бачив. З лютим тапом, але робив. Я як знав, якраз призумив нормально. Ну нормально, з тапом, ну нічого страшного. Я думаю, щось подумаю, я ж так завелош. Так, да, це не піджама, зараз я закину нормально піджама. Нормально, це одна з перших трьох з фонтану. А Даня ліниться, Даня не хоче. Ти робив в інсті, я бачив. Та це є мат, день. Колян, як тобі сьогоднішній день? Дуже хороший, і ми вийшли, покатались, дуже красиво. Я поділав трошки в навоз, попригав, і колись вже за сьогодні раз вже шостий десь. Реально. Не знаю. Походу, я зараз розірву цю камеру, тому що в мене не лідь дуже багато латок, просто їй вже, мені кажеться, ніяк не закрепить. Дірка не дуже велика, ну не знаю, просто пробиваю камеру. Так, день вийшов дуже хороший, всім, і всі треба, кому подобається цей відос, треба підписуватися, ставити лайки. Особливо, тому що денчик зараз з каналу, все дуже погано, просмотри взагалі не йдуть. І підписки є, ну її зараз дуже рідко, так як тіма була. В принципі, мудро сказано. Давайте, якщо це відео залатить, то ми поїдемо скоро ще тріп якийсь. А це за сьогоднішній день. О, влака, є. Оце воно. Все одно цій камері кавзо. Та тут реально, тут дуже багато латок. Не можна посчитати вже. Ну десь. До хуфі. Оляна, собі коли куплю камеру наперед нову, я тобі цього дам. Вона спускає. Підожди, дай. Чуєш, Колян? Вона спускає за сутки до половини. Дивіться, просто. Давай. Та що, а ну, стой, а ну.
Дай можно по спині хорошо. Ты так. Ты придурок, Минин, я сюда насосом швырну. Вот. В общем, сегодня покаталась тоже хорошо. Короче, подруга дуже хорошо. Прекрасно. Колян сегодня непогано себе показал. Да, тут план такой мощный сделал. В общем, видос дуже хороший. Всем пока. Отдай сало! О, чуешь? А ну дай мне камеру. Блядь. Чувак, за пиздец. Колян, ти розглядаєшся, да? Ні, я просто вибираю. Він вибирає в одну колоду, які йому заходять, в другу колоду, які не заходять. А яка колода заходить? А та, а та. А, Денис, ти просто не представиш, як я тільки що позданувся. Я вже приблизно 2 тижні моніторю магазини, де можна придбати нормальні кеди, щоб підходили під катку, бо мої лакаї вже розпадаються. І просто розумію, що в Україні зараз нічого суперадекватного не купиш. З нормальних, з якісних, це можна знайти тільки в Венси. Але, блін, мені важко підібрати в них розмір, бо бувають кеди з тоненькими стінками, бувають з товстими. І різні моделі відчуваються, як наче різного розміру. Я колись взяв 42 навіть, хоча в мене 42,5. І вони на мене були великі, так і лежать в них, я не катаюсь. І не знаю, мабуть, скоріш за все, просто замовлю лакаї із США, як я робив це із деякими своїми деталями, бо в Україні лакаїв тупо взагалі не знайдеш. Це обломно. До цього я завжди купував на Стафі лакаї, але зараз вони майже закрились, там просто немає ніякого нормального взуття. Коротше, на жаль, ситуація з цим погана. Є New Balance, в принципі, плюс-мінус, наче непогані. Але знову ж таки, треба заплатити якусь немаленьку таку суму за якість, яку ти не розумієш до кінця, яку отримаєш. А тут якість така, що, блін, я навіть не знаю, як писати. Їм вже, ну, роки 2-3, я точно не знаю. Але вони не розпались, вони пришиті. Тут є просто дірки з боку. Ну, це нормально, це логічно. Але, в принципі, сама підошва, вся ця двіжуха, пошиття, ну, прям дуже якісно. А так, загалом, сьогодні непогано так покатались, всі себе плюс-мінус показали. Єдине, що мені хотілося якось побільше познімати себе, але, ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Єдине, що залишилось за кадром, це там один із спотів, який я не знімав, там були плити прикольні. Можна було перестрибнути з першої на другу, на третю, там таке невеличкий конструктор. Але вибіг мужик, сказав, що, ну, як завжди, ми дурачки, що в якоїсь дитини там колись застрягла нога між плитами, що він винен. Я кажу, та ми дорослі, ми розуміємо, що робимо, ми зараз познімаємо 5 хвилинок і поїдемо. Ну, коротше, там одні крики, діалогу ніякого конструктивного немає, і ми просто поїхали. Проїжджаємо метрів 100, мабуть, там, де Колян робив дроп. Перший раз він стрибнув свічу, другий раз зробив. І там теж тітка якась вибігла, каже, те ж саме, ви зараз сидіш і звернете, і я буду винна в цьому. Ну, коротше, там ми просто швиденько зняли та поїхали далі. Не знаю, люди душні, коротше, тут по-іншому не скажеш. Все, друзі, дякую за перегляд. Зустрінемось.